Ось цей наскрізний отвір у склопакеті у приміщенні спільного користування драцу і фотосалону схвилював громадськість, адже стрілянина в центрі міста – подія резонансна. Адже трапилося це серед білого дня, о 16-й годині у четвер, коли тут багато народу. Зазвичай реєструють пари та фотографуються на згадку. При стрілянині могли б задіти, дай Боже, кого-то вбити. Ужасно, погано. Значить, працюють наші органи, мабуть. На щастя, ніхто не постраждав, але не обійшлося без шокового стану очевидців події. Я відпочивала тут на балконі і почула дуже сильний такий хлопок. І спочатку не зрозуміла, ну, така була вчора погода, що думаю, град може. Потім, ну, ні, не може бути такого, тому що нараз посипалося як скло. І я коли побачила цей отвір, як від пулі, ну, дуже налякалася. Діє, що нас вибило з нормальної роботи, і забігає дочка перелякана, і каже, ти чув вистріл? Кажу, та я чув, кажу, на що вистріл? Кажу, я не порозумів, кажу, де там було? Каже, над головою, каже, пролетіло щось, пуля вдарилося в стіну, каже, я страшно ся напудила. Я пішов, подивився, був отвір в стеклопакеті сквозний, були осколки розсипані, щоб там нічого не затоптати, нині звернувся на 102. Поліція відреагувала на виклик, наряд прибув на місце події для з'ясування обставин. Наразі не встановлена особа, яка могла це зробити, і предмет, яким було пошкоджено. Працівники поліції з'ясовують обставини, опитують очевидців, можливих свідків даної події. Особа, яка буде встановлена, буде притягнута до адміністративної відповідальності за статтею 173 «Дрібне хуліганство». Що передбачено відповідальність за дану статтю? Це штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадські роботи від 40 до 60 годин, громадські роботи від 1 до 2 місяців або адміністративний арешт до 15 діб. Варто сподіватися, поліціянти винних найближчим часом встановлять і вони будуть покарані.